Мама в тяжкому стані з ампутованою кінцівкою в Одесі, а дитинка була у нас на лікуванні. Ну, наразі її забрала тітка з бабусею, забрали її також до Одеси. Ну, це наша маленька двохмісячна лялька, яка була наразі у нас тут у закладі, яка отримала мінно-вибухові травми. Ми діставали із м'яких тканин дітей флешети, те, що заборонено на сьогоднішній день всіма конвенціями, і це є заборонений вид зброї. І дуже часто, навіть під час обстрілів, коли десь поблизу проходили обстріли, і ми на території лікарні також їх знаходимо. Нам говорять про те, що їде швидка. Надається інформація, двері відкриваються і можна звідти проїхати. Це для того, щоб не втрачати часу. Не втрачати часу. Це от сюди один снаряд прилетів. Тут стіни немає. Тут все розрушено. Ми тут дуже багато зробили. Тут тепло, є вода, є ліки, є памперси, є їжа і маленька операційна. Йшли додому, попали під артобстріл. У хлопчика були поранення плеча, у дівчинки поранення м'яких тканин, тому і великий стрес. Сама страшна і сама болюча історія, коли до нас привезли 6-річного хлопчика, який також отримав поранення у себе в дворі, приліт був в двір, і він отримав поранення несумісні з життям, швидкою він був забраний, і всі розуміли, що поранення несумісне з життям, але відійти від дитини ніхто не міг. Тривалий час всі пробували якось врятувати його життя. Ну, це, мабуть, така історія.